Mėly žiūrovai, Verkovis po kapinėse aš lankiausi prieš metus laiko, kai laidojau savo draugą bičiulį ir man padarė labai didelį įspūdį, kaip šioje šventovėje, kur mes dabar kalbėsime su šventiku, buvo atsisveikinimas su mirusiu draugu. Aš norėčiau pakalbėti su žmogum, kuris palydi į paskutinę kelionę kareiviai, likus už Ukrainos laisvę ir Украиnos gerovę и būsimų vaikų ateitį. Я вам представил как человека, не то как зрителям, который провожает путь последнего бойца, то есть тело бойца, и провожает его, наверное, те боевые товарищи, которые были вместе с ним. Какой вы тоже человек, но не только священник и человек. Как ваша профессиональная обязанность, как вы это сами понимаете, сами чувствуете, какие у вас бывает чувства, ведь каждый день в этом храме происходит прощание с павшим воином. Тут про почуття важко, що можна сказати, так, тому що дуже важко завжди прощатися з воїнами, незалежно від того, скільки років і в якому стані перебуває тіло сюди. Але стан дійсно завжди важкий. Важкий через те, що коли ти бачиш, коли люди, які приходять сюди на прощання, вони дійсно всі замучені горем. І ти починаєш співстраждати з цим людям. Ти починаєш любити цього воїна вже разом з ними. Тому не може бути якось легко прощатися із тими, хто мене захищає, хто допомагає мені жити, продовжувати життя, хто дарує мені ці дні, дає змогу мені бачити якесь світле майбутнє нашої української держави. Ви по возрасту молодой человек, и на ваших плечах вот сразу такая психологическая работа. Как вы сами справляетесь с этой обязанностью проводить человека, когда вокруг горе? Тут, знаєте, завжди допомагають друзі, які є з боку. Кожен із священиків має ще також духівників, з якими ми спілкуємося, з якими ми стараємося ділитися якимись певними враженнями, певними стражданнями і болістями, які відбуваються в нашому житті. Тому Господь завжди підтримує тих, хто його просить про допомогу і хто потребує цієї допомоги. Тому Господь завжди, я надіюся в цьому і впевнений, що Господь допомагає мені, дарує тих сил, щоб не впасти, щоб продовжувати це життя. Я думаю, что к вам происходит на исповедь тоже родственники погибших воинов, погибших, которые потеряли свои близкие здесь лежат. И какими словами вы делаете, чтобы эти родственники имели смысл жить дальше? Ведь потеряли кто-то отца, кто-то сына, кто-то детей. Как им жить дальше? Бачите, тут, що саме на сповіді я говорю, я не можу точно сказати, тому що це є тайна сповіді, про яку не можна розголошувати, але ми завжди стараємося підтримати наших друзів, наші родини, які втратили воїна, який загинув чи син, чи брат, чи тато, чи донька, чи мати і тому подібне. Ми стараємося допомогти тим, що ми розуміємо, смерть – це найважче в житті людини, так? Неможливо пережити її. Це неважливо, яка це смерть. Коли би наш рідний хтось не помирав, тих, кого ми любимо, ми завжди втрачаємо якусь певну частичку себе. Тому що ті, хто біля нас був, вони в певному розумінні, вони і нас навчили якось жити. Любити, творити, ми формуємо якісь певні свої погляди. Але коли людина не доживає, так би мовити, свого віку, а в неї забирають це життя, це і найважче випробування. Але ми завжди впевнені, що і повторюємо знову ж таки, що вся надія в нас повинна бути на Бога. Господь ніколи не покидає людину, Господь завжди перебуває біля неї. Тільки головне нам відкликнутися на його Бога. Головне нам дати йому дозвіл, щоб він нам допоміг, щоб Господь допоміг кожному із нас. І тоді він нам обов'язково допоможе. Тоді він нас підтримає, послухає
і скаже певні слова. Знаєте, інколи ти не знаєш, що говорити, але якось воно само приходить так на думку, що ти починаєш спілкуватися з цією людиною і якось, можливо, допомагаєш їй. Повністю, так би мовити, вилікувати неможливо це. Тому що втрата людини це не є щось, втрата такого, що можна повернути. Чи машини, чи квартири, тому подібне. Мы сейчас находимся в прекрасном храме, и вот на вашей памяти сколько прощаний было с бойцами, которые здесь лежали, и вы или ваш коллега говорили прощальные слова тому человеку, который уже только тело у него было. Тут важко сказати, якщо чесно. Ви сьогодні були на кладовищі тут і, звичайно, бачили багато, скільки є могил. Тому статистики як такої ми не ведемо, скільки саме ми попрощалися з кількома загиблими. Але більшість із них були проведені в останній шлях через наш храм. Більшість із них. Больше всего. Так. Что вы сами пожелали для себя, как священника этого храма, в личной жизни и в жизни вашего государства? Ведь сейчас уже очень тревожное время для Украины. Какие бы ваши пожелания были? Знаєте, дуже гарна є молитва на літургії, в якій розповідається, щоб Господь дарував мир і злагоду уряду і тим, хто керує цією державою, і тоді і нам буде добре жити. Тому найголовніше, що я бажаю собі, так би мовити, і що я прошу у Бога, то щоб Господь зберігав нашу державу, щоб Господь оберігав тих, хто керує нашою державою, хто керує правильно і достойно, і щоб ми за їх миром і спокоєм також мали мирне життя. Я, извиняюсь, не представил вас нашим зрителям, если можно, скажите вы сами. Мене звати священник Юрій. Священник Юрий, Священник Юрій. вы здесь, ваши обязанности в этом храме. Так, я тут вже з 2021 року, з листопада, штатним священником, друг вже на даний момент служу, стараюся, молимося за всіх, щоб Господь дарував всім мир і благополуччя. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Не грейте. Illegal. Все должно. Спасибо. Очень Да. по-человечески.